добрий день. Ластівчине гніздо. Крим, Україна, 2018. Із таким новорічним привітанням до своїх колег та друзів-дипломатів звернувся посол України в Чехії Євген Перебейніс. По-перше, Ластівчине гніздо – це традиційно так склалося, що є вже такою візитною карткою Криму. Це об'єкт, який всі пізнають. І тому нам хотілося не просто привітати колег-послів і членів уряду, депутатів чеського парламенту якоюсь такою банальною листівкою з Новим роком і Різдвом Христовим, а все-таки привернути їхню увагу до того, що Крим продовжує бути окупованим Росією. Картину «Ластівчине гніздо» спеціально на замовлення посла намалював відомий у Чехії український художник Олександр Онищенко. Йому сподобався такий тонкий дипломатичний натяк. Перша ідея була написати конкретно там лозунгом «Крим – це Україна», а потім подумав, що якраз не напрягаєсь. Чоловік, якщо знає, що це твоє, йому доказувати нічого не треба. І ми просто зробили скромну підпис «Крим, ласточкине гніздо, Україна». Востаннє Олександр був у Криму 20 років тому, але досі пам'ятає цю подорож. Я когда-то был там в свадебном путешествии, и мы с женой своей первой чудесной прогуляли все деньги. У нас даже на обратную дорогу билет не было денег, и мы там одалживали у друзей, чтобы вернуться. Ну, и у меня вот воспоминание было, и мы там пили чай. Ми в этом ластинське гнізді мороженое їли. Усі картини Олександра монументальні – 2 на 3 метри. А от ластівчине гніздо було для нього як листівка – лише 80 на 85 сантиметрів. У галереї картина пробула тиждень. Приблизно за 6 тисяч доларів її купив американець. Особливість картини – використання авторської техніки, так званого чорного полотна. Це одна із перших робот, коли ця ідея прийшла в голову. Вообще, це історична така. Это 80-е годы. «Тайна черного холста» – это название этой техники, моей техники. Но основа не тайна, в чем, из чего это сделано, а именно сам подход. У 90-ті, після розпаду Радянського Союзу, Олександр їде з Чернігова за кордон шукати кращого творчого життя. 3 роки нелегальної роботи у Чехії, перші продані картини ось тут, на Карловому мосту Праги. Він почав свою творчество на Карловом мосту, так же, как и сейчас десятки художников там пишут картины. Да, вот вы можете видеть Малостранскую башню Карлового моста здесь. До сих пор очень популярный мотив у Александра. Возможно, какие-то воспоминания у него закрадываются постоянно. Саме на Карловому мосту його роботи побачила англійка і запросила на виставку в Лондон. Вже у 94-му він відкриває в Празі власну галерею. І це велика довіра і визнання. Це нонсенс для Чеської Республіки, що перша якась класична галерея була в Празі, відкрита українцем. Це так було сьогодні приємно слухати. Люди тут дуже осторожні, вони недовірчиві. І після 20 років вас намагаються вам сказати, що вас беруть як свого. Ось тут, в католицькому костьолі 18-го сторіччя, працює і живе Олександр. Сам. Дві дорослі дочки інколи приїжджають до нього в гості. Багато років тому колишні господарі дозволили художнику оселитися тут, якщо він відреставрує будівлю. Я от так була. Представляєш, отак от дівчинки показати, ми тут будемо жити. От вона точно так і сказала. Вже наприкінці нашої зустрічі за чаєм Олександр зізнається. Його тягне додому, тож подумує над поверненням до України. Не то, що я вірю в Україну, це звучить немножко лозунг, але я знаю, що там буде круто. І туди будуть всі, я хочу бути там раніше. Ну, це так, це признак тому, що це все кажеться плохо, плохо, да, плохо. Ну, плохо завжди перед чимось великим і хорошим.